Як відомо, однією з базових умов, які в подальшому сприяють успішності, добробуту і кар'єрному зростанню, є якісна вища освіта. Вінницький національний технічний університет – це вуз четвертого рівня акредитації, який готує інженерів з 1960 року. За понад півстоліття тут сформувалися свої наукові традиції, які передаються через покоління. Університет – один з небагатьох українських навчальних вишів, що прийняті до Міжнародної асоціації університетів. Серед випускників Вінницького технічного університету є й достатньо працівників Хмельницької атомної станції. Взагалі підприємство і вуз уже не один рік підтримують взаємовигідні ділові стосунки. До речі, в університеті дуже раді абітурієнтам з Нетішина, тому що це, як правило, діти енергетиків, які з дитинства мають уявлення про завжди актуальну професію та її особливості. Нещодавно викладачі Вінницького технічного університету побували на Хмельницькій АЕС. Після зустрічі з керівництвом підприємства вони завітали до нас в студію, де ми мали нагоду поспілкуватися. Ми співпрацюємо з усіма атомними станціями, тобто найближче, звичайно, це наша є рідна Хмельницька атомна станція, також Южноукраїнська, Рівненська атомна станція. В зв'язку з тим, що Запорізька атомна станція знаходиться далеко від нас, тобто і не дуже зручне сполучення, тому туди направляємо найменшу кількість студентів. Якщо брати по галузі по енергетичній, то, наприклад, дуже тісна співпраця це у нас з Вінниця обленерго, звичайно, Південно-Західна енергосистема, Хмельницька обленерго, до речі, всі керівники і топ-менеджери цих правих компаній є випускниками саме нашого факультету. Тобто також ми співпрацюємо зараз, дуже великий розвиток має відновлені джерела енергії і провідні компанії українські, такі як КНЕС, яке створило перший завод по виробництву сонячних панелей. Теж це є всі топові менеджери і 80% працівників – це випускники нашого факультету. Також багато інших компаній, такі як «Новосвіт», «Енергоінвест», ми теж з ними чесно співпрацюємо. Також є співпраця з «Кіровоградобленерго». Наші представники працюють і в «Енергоатомі», випускники працюють і в НЕК, в «Укренерго». Тобто ми готуємо спеціалістів для енергетичної галузі України в цілому. Тобто ми не можемо сказати, що ми направлені або на атомну енергетику, тобто ми готуємо електриків. Саме електриків, які на сьогоднішній день є потреба в такій професії. До складу Вінницького технічного університету входить 7 факультетів, один навчально-науковий інститут і десятки профільних кафедр. Серед науковців, які завітали до нас, були представники факультету електроенергетики та електромеханіки, а також факультету машинобудування і транспорту. Наша кафедра функціонує з 1979 року, готує фахівців з автомобільного транспорту, а саме це фактично є менеджери щодо експлуатації автомобільного транспорту. Також нещодавно, вже декілька років, у нас відкрита спеціальність з транспортних технологій. Це фактично перевезення пасажирів і перевезення вантажів. Готуємо бакалаврів, магістрів, є заочна форма навчання, очна форма навчання. Наші випускники працюють в різних структурах автомобільного транспорту. Це можуть бути і менеджери щодо запасних частин автомобілів, і вантажних, і легкових. Це можуть бути працівники автосервісних підприємств, працівники перевізних автовантажних перевезень і так далі. На даний момент є потреба в таких фахівцях в Україні, тому що автомобільний транспорт відіграє значну роль в економіці країни. І наша кафедра запрошує всіх бажаючих навчатися, до речі, я думаю, з престижній спеціальності, і вивчати дану науку, що стосується автомобілів, разом рухати її вперед на благо нашої країни. Спілкування з вінницькими науковцями для нас стало приємною подією, тому що люди, які протягом десятиліть займаються і науковою, і педагогічною роботою, це особливі люди з неабияким зарядом позитивної енергії, завжди готові ділитися своїми знаннями і досвідом. Я представляю машинобудування. Машинобудування воно складається
трьох основних компонентів. Перший компонент – це матеріали, другий компонент – це енергетика, і третій матеріал – це інформація. Без цих трьох компонентів нічого не буває. Тому функціонування вже створених об'єктів, таких, наприклад, як і атомна електростанція, теж повинно враховувати всі ці три компоненти. Сучасний світ такий, що і матеріали, і інформація дуже швидко змінюються. Появляються такі матеріали, які раніше не були. Під впливом високих потоків енергії ті матеріали, які є, теж змінюють свої властивості. Тому, якщо не контролювати це все, можливі різні нештатні ситуації. Для того, щоб це все розуміти і знати, потрібно мати величезні знання. Такі знання ми нашим студентам даємо. Тому я запрошую і в дальнішому до нас на навчання. Ми постараємося зробити так, щоб і подальший життєвий шлях був успішний. До речі, щодо співпраці на «Екенергоатом» і Вінницького технічного університету, то для студентів вона виявляється у цілком конкретних речах. На «Екенергоатом» підтримує студентів, які приділяють багато часу навчанню, гарно навчаються, мотивуючи їх додатковою стипендією на «Екенергоатом». На сьогоднішній день це 1000 гривень додатково до тієї стипендії, як правило, підвищеної стипендії, які вони отримують в вищому навчальному закладі. Майбутні енергетики, які навчаються у Вінниці, також мають можливість стати учасниками літніх ядерних шкіл, які проводяться на атомних станціях і мають тривалу різноманітну програму. Літня ядерна школа побудована так, що студенти роблять доповіді за результатами своєї науково-дослідної роботи під керівництвом професорів університету. Приймають, звичайно, участь в спортивно-масових заходах. За результатами роботи попередніх таких от ядерних шкіл студенти Вінницького національного технічного університету дуже задоволені і дуже хочуть, мають такі бажання прийняти участь в наступних ядерних школах. Наприклад, в тій, яка буде проводитись на площадці Рівненської атомної електростанції. Реалії нашого сьогодення такі, що, на жаль, багатьом доводиться шукати кращого життя за кордоном. До речі, наші інженерні професії там добре оцінюються. Проте і тим, хто вирішує займатися науковою роботою на батьківщині, наставники з Вінницького технічного університету завжди подадуть руку допомоги і підставлять надійне плече. Мій аспірант приймав активну участь у розробці кесона для Рівненської атомної електростанції, які призначені для видалення ядерних відходів, забруднених. Герметизована станція, автоматизовано завантаження цих відходів у спеціальні контейнери і їх видалення. Він розробляв цей об'ємний макет, комп'ютерне моделювання, 3D-моделювання і з розробкою всієї документації. Він виготовлявся, до речі, у Вінниці. І зараз він знаходиться на Рівненській атомній електростанції. Отже, Вінницький технічний університет з радістю прийме нове покоління молодої генерації. І той, хто пов'яже з ним наступні 5 років свого життя, розчаровані не будуть. А лейтмотивом нашої зустрічі з науковцями стали слова шанованого професора Валерія Савуляка. Вчені, бачите, вони так орієнтовані на майбутнє. Якщо не для себе, то для майбутніх поколінь.